Вітаю в ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Оновлений дитячий майданчик з'явиться у парку імені Михайла Чекмана в обласному центрі. На його облаштування з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Що зробили за ці кошти та що планують зробити наступного року, дізнавалась Леся Боровець. Наразі сюжет готується до ефіру, більше ви побачите о 19:00. Торгівельний центр горів сьогодні вночі у Старокостянтинові на вулиці Островського. Пожежа виникла о 23:20. На місце займання виїхали рятувальні бригади Старокостянтинова, Красилова, Самчиків та з військових частин, каже прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. За його словами, через те, що вогонь міг перекинутись на готель, який розташовується поруч, з нього вогнеборці евакуювали 24 особи. Пожежу повністю загасили о 5:35 ранку. Віталій Гречанюк додає, до ліквідації пожежі залучили 8 одиниць техніки та 46 чоловік особового складу. Травмованих та загиблих під час ліквідації пожежі не виявлено. Причина пожежі наразі з'ясовується. 18 із 29 проєктів, допущених до голосування бюджету участі Хмельницької міської ради, отримали найбільше голосів хмельничан – 8,5 тисяч, розповідає спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. З її слів, ці проєкти відносяться до 6 галузей – освіти, соціального захисту, охорони здоров'я, спорту та молодіжної політики, житлово-комунального господарства та культури і туризму. На кожну галузь бюджету обласного центру витратять 500 000 гривень. На кожен проєкт не більше 150 тисяч, каже Оксана Казмірчук. Всього на бюджет участі на цей рік закладено 3 мільйони гривень. Управління охорони здоров'я можна відзначити, що переміг проєкт придбання веноскопа. 732 особи проголосували за нього. В управлінні культури та туризму переміг 29-й проєкт на першому місці – «Small Town». Управління молоді та спорту – 65-й проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію міста». Так, набрав найбільшу кількість голосів. Управління житлово-комунального господарства – це майданчики найкращі, дітям супердитячий майданчик – це перший номер проєкту. Управління праці та соціального захисту – проєкт номер 9. Це дитячий майданчик в Центрі соціальної підтримки та адаптації. З Департаменту освіти та науки – проєкт номер 30 «Спортивна родина, здорова дитина». Зі слів Оксани Казмірчук, крім 18 проєктів, переможців фінансування можуть отримати й інші проєкти з числа 29 допущених до голосування із 67 заявлених. Рішення ухвалить до 28 листопада комісія з питань бюджету участі. Комісія відбудеться ось на днях, і 28-го на сайті міської ради ви зможете ознайомитися з результатами. До складу комісії входять як депутати міської ради, спеціалісти управлінь та відділів міської ради, а також громадськість. Оксана Казмірчук додає, минулого року голосувало за проєкти бюджету участі 13 тисяч хмельничан. У клуб любителів радянської марки машин «Москвич» об'єдналися 15 хмельницьких автомобілістів. Тепер разом тюнінгують свої автівки, їздять на відпочинок та беруть участь у перегонах. Подробиці далі у сюжеті. Головний в клубі власників авто «Москвич» Олексій Сорвілов каже, усі в клубі – патріоти України і ні до Москви, ні до РФ відношення не мають. Так, я патріот України. Я в 14-15 років, виходить, пішов служити добровільно. Захищати батьківщину. Власників москвичів об'єднала любов до цієї марки машин, знятих з виробництва десь 20 років тому. Серед технічних чеснот цього легковика – товста жерсть, маневреність, витривалість, каже власник автівки Михайло Фролкін. Він її купив за 3 000 гривень у чоловіка, який здавав на металобрух те, що залишилося від машини. Тепер, каже, не натішиться своїм тюнінгованим москвичем. Автомобіль був розібраний повністю по запчастинах. На протязі 3 років я її так доколінно вкладав неї в запчастини, щось переробляв. 3 роки я її збирав. От за 3 роки в мене вийшов такий міні-джипік, маленька машина, яка мені дуже подобається. Власник москвича Владислав Вовк каже, машина перейшла до нього в спадок. Перейшла спочатку від діда, потім до батька, потім від батька до мене вже. Продавати не хочу, міняти не хочу. Я думаю, що так і залишиться, може сину своєму передам. Владислав розповідає, його дівчині москвич не надто подобається. Каже, щоб купив нормальну машину. У спадок від діда дістався москвич Вікторій Гуменюк. Машині понад 40 років.
дивуються. А друзі, які от мало мене знають, взагалі не вірять. Кажуть, не може бути, ти на москвичу, це ж така стара машина. Машина мого дитинства. Там навіть, я не знаю, мені здається, навіть запах лишився той, який я от відчувала от в дитинстві. Зі слів Вікторії, кермувати такою автівкою – гарна водійська школа. Немає гідроусилителя. Трошки вона не дуже така комфортна, але навики вона дає офігенні, чесно. Водії клубу брали участь у автоперегонах біля Хмельницького литовища. Владислав Вовк на своєму москвичі найшвидше проїхав дистанцію 402 метри за 21 секунду. Він мене на старт трошки зуб, а далі я вже його до фінішу дотягнув. Вона трудяга, машина трудяга. Вона зроблена таким чином, щоб виконувати якусь користь, приносити людям допомогу, щось перевозити. Олексій Сервілов каже, мішків з картоплею в москвич вміщається багато. Загружений був картоплею і в багажнику, і зверху, ну він їхав. Він був присівши, ну він їде. Усі водії клубу удосконалюють свої москвичі, замінюють двигуни, ходові частини, переробляють салони, фарбують і кажуть, пересідати на інші машини не хочуть. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Музику композиторів двох континентів представить подолянам Хмельницький академічний муніципальний хор. Про це повідомив його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, у концертній програмі звучатиме філософська музика. Участь бере Хмельницький академічний муніципальний камерний хор з сольною програмою «Хорові паралелі. Америка, Україна». Отже, твори взяті до програми до опрацювання американського композитора Еріка Вітекара, а також української композиторки, нашої землячки Ірини Алексійчук. Концерт відбудеться 27 листопада о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!